Параграф 9. Внутрішнє середовище клітини, цитоплазма та включення. Ви вже ознайомилися з клітинною мембраною клітин рослин і тварин. Подорожуємо далі. Уявіть, що через клітинну мембрану ми потрапили всередину клітини. Проникнувши всередину клітини, ми опинилися в цитоплазмі. Цитоплазма це весь внутрішній вміст клітини за винятком ядра. Який хімічний склад клітин? Усі клітини мають подібний хімічний склад. Вони містять різні неорганічні та органічні речовини. Жива клітина містить велику кількість води до 70-90%. Вода надає клітині пружність, визначає її форму. У клітинах рослин з води і вуглекислого газу під час фотосинтезу утворюються вуглеводи. Інші поживні речовини можуть надходити в клітину у складі водних розчинів. Саме завдяки воді забезпечується транспортування по рослині неорганічних та органічних речовин. У клітинах, крім води, містяться гази, кисень, вуглекислий газ та мінеральні солі. З органічних речовин у живому в місті клітини переважають білки. Вони входять до складу клітинної мембрани, органел, інших структур. Білки є будівельним матеріалом для клітини. Вуглеводи є одним із джерел енергії в клітині. Вуглевод целюлоза основний компонент оболонок рослинних клітин. Інші вуглеводи надають солодкого смаку плодам рослин. З давніх давен людина культивує для своїх потреб виноград, кавуни, банани, цукровий буряк, цукрову тростину та інші рослини, які містять значну кількість вуглеводів. Ліпіди разом з білками входять до складу клітинних мембран. Найпоширеніше серед ліпідів – жири. У рослин жири найбільше відкладаються насінні олійних культур. Сонячне, гірчиця, ріпа, кльон, соя. Є вони в клітинах плодів маслини, пелістках, квіток, троянд. Ліпіди є джерелом енергії, необхідної для забезпечення життєдіяльності клітини. Білки, вуглеводи, і ліпіди можуть відкладатися про запас, утворюючи непостійні структури в цитоплазмі, клітинні включення. Вони то з'являються то зникають у процесі життєдіяльності клітини. Містяться клітинні включення в цитоплазмі клітин у розчиненому або твердому стані, можуть мати вигляд зерен, краплин. Це переважно запасні речовини, які відкладаються у великій кількості і використовуються клітинною не відразу. Отже, клітина живиться, тобто поглинає речовини із зовнішнього середовища. Речовини, які надійшли до клітини, змінюються. З простих речовин можуть утворюватися складніші. Складні речовини розпадаються до простіших, при цьому звільняється енергія. Так відбувається обмін речовин, головний прояв життєдіяльності як окремих клітин, так і цілісного організму. Під час обміну речовин утворюються також речовини, непотрібні організму, вони виводяться з нього назовні, які властивості та функції цитоплазми. Цитоплазма як внутрішнє середовище клітини об'єднує в одне ціле всі клітинні структури і забезпечує їхню взаємодію. У ній відбувається транспорт різних речовин, розпадаються одні речовини і створюються інші, чому сприяє постійний рух цитоплазми. Речовини рухаються всередині самої клітини, а також з клітини в клітину. Пригадайте, у клітинних мембранах є ділянки, що забезпечують зв'язки між клітинами. Через ці ділянки проходять так звані цитоплазматичні містки. У цитоплазмі клітини є своєрідний скелет. Це система мікроскопічних білкових трубочок і ниток. Тоненькі білкові волокна допомагають клітині зберігати форму. Ці структури неможливо розглянути за допомогою світлового мікроскопа, їх досліджують лише за допомогою електронного мікроскопа. У загальному знання внутрішній вміст клітини за винятком ядра називають цитоплазмою. За хімічним складом, цитоплазма це розчин неорганічних та органічних речовин. До складу цитоплазми входять різноманітні включення, це переважно запасні поживні речовини, які відкладаються в клітині у великій кількості у вигляді зерен або краплин.